У нас був фотограф, модель, купа світла і насадок до цього світла, багато локацій, і ми могли робити все, що завгодно. Але я завжди знав, що ми дійдемо до цього. Fujifilm INSTAX Mini. Поїхали! Це крутий фотоапарат, який дасть вам змогу зробити миттєві знімки, які ви зможете залишити в себе відразу, а не чекати, доки фотограф вам буде їх робити цілий тиждень або навіть місяць. Ви могли подумати, що Fujifilm INSTAX Mini – це камера лише для фотографів або для тих, хто добре розбирається у налаштуваннях справжнього дзеркального чи бездзеркального фотоапарату. Проте це не так. Як ви бачили, тут лише одна кнопка – це кнопка «Сфотографувати». І це, скоріше, класний подарунок для тих, хто хотів би зберегти важливі моменти свого життя і важливих людей у своєму житті, одразу отримати знімки та покласти їх до альбому, як це і зробила Аніта. У неї також є INSTAX Mini іншої серії, проте вона дуже задоволена цим фотоапаратом. Аніта – наш SMM-менеджер, і вона коротко розповість про те, скільки вона вже користується цією камерою. В неї дуже багато, до речі, знімків вона принесла сьогодні, покаже. І чи ця камера якось стала у неї в нагоді. Мені фотоапарат INSTAX подарували друзі на день народження. І це дійсно крута штука, яка дозволяє зберегти найкращі моменти вашого життя. Свій фотоапарат INSTAX я беру з собою у кожну подорож. Тому замість магнітів на холодильник я привожу з собою вже готові фотографії, які не потрібно ходити і роздруковувати. Так у мене вже назбиралась солідна колекція фотокарточок з найкращих подій у моєму житті. Це різноманітні подорожі, весілля, вечірки і так далі. Перевага INSTAX в тому, що не обов'язково розбиратися в налаштуваннях камери. Я, наприклад, більше користуюся телефоном, ніж фотоапаратом, але з INSTAX працювати дійсно дуже просто. Як ви вже зрозуміли, камери Fujifilm INSTAX Mini підходять не лише для фотографів, але й для звичайних людей, які хочуть зберегти дорогоцінні миті свого життя. Ще кілька слів про цю камеру. Для того, щоб почати фотографувати, вам потрібно буде лише встановити картридж. До речі, якщо ви купляєте цю камеру в КТС, то у вас в комплекті вже буде один картридж, і з міні-картриджі плівки ви можете придбати окремо. Тож, ви встановили картридж, тут вже буде встановлено дві батарейки формату 2А в комплекті. Від них живиться камера. І вам потрібно буде нажати отут кнопочку, для того, щоб виїхав об'єктив. І оця кнопочка для того, щоб фотографувати. В принципі, це і все. Алгоритм дуже простий. Я думаю, з цим розбереться навіть дитина. Тож, якщо коротко підсумувати, це дуже гарний подарунок до Нового року, до Миколая, а також до Різдва. Я думаю, що будь-яка людина буде рада і задоволена цією камерою, тому що фотографувати швиденько мільйон кадрів на смартфон може кожен, а трошки подумати і зберегти цінні миті свого життя, щоб вони одразу були вже з вами, коли ви приїжджаєте з подорожі, роздруковані і залишилися з вами назавжди. Це вже трохи інша ситуація. Чи сподобалася вам ця камера Fujifilm INSTAX Mini? Пишіть свою думку у коментарях і, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.